Робітники стадіону стрижуть газон, на якому слухатимуть дебати ті, хто сюди потрапить. А от у кожного кандидата буде окрема сцена. Сцени монтують підрядники, яких найняли штаби. У відеозапису, опублікованому в соцмережі, Володимир Зеленський оголосив про початок розповсюдження квитків. Дебати 2019, 19 квітня, о 19-й, вільний доступ. Розповсюдження квитків починається прямо зараз на сайті debati2019.org.ua. Скільки є квитків на дебати і який сценарій достеменно – невідомо. Штаби кандидатів ще домовляються. Але готувати стадіон почали, як тільки підписали угоду про оренду поля. На Олімпійському визнають, ці дебати – серйозне для них випробування. Бо нічого схожого тут досі не проводили. Кажуть, 3 дні на підготовку – це замало. Зазвичай витрачають місяці. Стадіон уміщає понад 70 тисяч людей. Але скільки їх буде ввечері в п'ятницю, керівництво НСК не знає. Данная информация не согласовывалась с представителями стадиона, и кандидаты, ну, штабы кандидатов имеют право самостоятельно распределиться своими квотами билетов в рамках договоренности. Водночас і на суспільному телебаченні готуються до дебатів, передбачених законом. От ця студія і є та, в якої будуть проходити дебати. Студію показують лише знімальній групі сьогодні. Велика простора. Саме тут чекають для дискусії Петра Порошенка і Володимира Зеленського. Де один стоятиме, де другий. Вон там все готовлено, вон ті 2 місця. Якщо їх буде двоє, буде прекрасно. Будуть жорсткі дебати. Між ними, до речі, виходить 36 хвилин. От за підрахунком виходить 36 хвилин прямо між ними. Чи прийде бодай хтось із кандидатів на Суспільному, не знають і досі. Але готуються їх приймати. Розробляють сценарії на будь-який випадок. З 8 до 21 точно мають відбутись дебати. І цей час, навіть якщо ніхто не прийшов, має бути присвячений саме дебатам. Якщо не прийдуть, ця година буде просто нейтральне відео. Так, з надписом, тут мають бути національні дебати, але, вибачте, кандидати не прийшли. Петро Порошенко в ексклюзивному коментарі сьогодні запевняє, у день дебатів побуває всюди, де їх проводитимуть. Головне, щоб це було добре організовано, щоб люди почули відповіді на питання. Володимир Олександрович, припиніть ховатися, ідіть. Спілкуйтеся, не бійтеся. Дебати на Суспільному, згідно з законом, оплачуються з держбюджету. А скільки коштуватиме зустріч кандидатів на НСК Олімпійський, стане відомо, коли кожен зі штабів після виборів опублікує звіт.